Якщо причиною вибухів на арсеналі в Балаклії минулоріч стала диверсія, таку версію як основну визнали військові слідчі, то причина цьогорічної пожежі геть інша – службова недбалість. Принаймні, таку версію надзвичайної події у якості головної наразі називають поліцейські, що беруть участь у розслідуванні під керівництвом військової прокуратури. Вибухи на військовому арсеналі знову пролунали 3 травня. Щоправда, в тому числі через те, що велика частина боєприпасів не здетонувала в минулому. Цього разу наслідки пожежі були не настільки масштабними. Ні люди, ні будівлі не постраждали. Масова евакуація не проводилася. Люди виїжджали частково. Але навіть ті, хто самостійно покинули територію, прилеглу до арсеналу, вже через добу повернулися додому. Спочатку військові говорили, що несподівана детонація снарядів сталася випадково при розмінуванні. Але після інформацію спростували. Ні відкритого занесення вогню, ні випадкового загоряння теж бути не могло, кажуть в поліції. Знаходячись на місці події, сказати, що там була суха трава, я не можу, тому що вона була зелена і, можливо, знаходження пороху, який там знаходився, і потягнуло такі подальші події. При цьому сказати, що саме стало джерелом вогню, недопалок або щось інше, слідчі та експерти наразі не можуть. Тому й про оголошення підозри мова поки не йде. Марина Ніколаєва, Андрій Домовий, агентство «Телевидение новости».